сейчас проводим роботу в наших комунальних парках. Готуємо ситуації зеленого толока. Нагадаю всім, що 11 квітня ми прибираємо парк воїнів інтернаціоналістів, парк Агнойський, 12-го парк Крюківський, 13-го парк Придніпровський. Маємо надію, що до 13 квітня у парку Придніпровському завершимо реконструкцію літньої сцени, наш так званий зелений театр, і вперше ця акція вже пройде на, скажімо так, на оновленій інфраструктурі.